Важка техніка працює одразу у двох напрямках на в'їзді до селища Великий Березний. Тут відновлюють 205-й і 207-й кілометр дороги національного значення H13 Львів-Самбір-Ужгород. У рамках програми «Велике будівництво» у межах Закарпаття середній поточний ремонт 87 кілометрів автошляху здійснює підрядна організація турецька фірма «Онур». 80 сантиметрів копаємо, і 40-70, а потім бетон. І 10 см асфальт, і 5 см сама. Проєкт 146 до Грета Ужок сторона, Ужок і Ужгород между. Це кілометр 86 км. 86 км ми працюємо. Вже дуже швидко йде. Все буде нормально. Ми в прошлий год август ми стартували цей проєкт. Уже один раз уже один асфальт закончили, і а потім два рази зараз іде до Ужок сторона. Великоберезнянщина межує зі Словаччиною і Польщею, тому ця дорога має стратегічне значення. Крім того, планується будівництво нових пунктів пропуску, зокрема на українсько-польському кордоні. Тож розвиток дорожньої інфраструктури сприятиме зміцненню зв'язків між громадянами країн-сусідок, дасть поштовх туризму, залученню іноземних інвестицій і реалізації міжнародних проєктів. Всі прикордонні дороги, вони дають можливості попасти туристу з Європи, зразу попасти в хороші дороги. Тому що Закарпаття – це є вікно між Європою і, звичайно, Європою і Україною. Коли людина попадає і зразу бачить, що на Україні дороги нічим не відрізняються від Європи, я думаю, що це піднімає статус України. І ця прикордонна інфраструктура нам дає можливість саме презентувати Україну, саме презентувати Закарпаття. Загалом у краї 2424 кілометри доріг Закарпаття у підпорядкуванні облавтодору, на ремонти яких передбачено 330 мільйонів гривень на 2021 рік. А на автошляхів державного значення – 3 мільярди 400 мільйонів гривень. Це рекордно велика сума за весь період незалежності України. Проте для відновлення усіх автошляхів краю потрібно щонайменше 7 мільярдів гривень. Але за ці кошти вдасться зробити набагато більше, ніж раніше, переконаний Мирослав Білецький.